Друзі, привіт! Сьогодні, як я обіцяла, показую вам своє замовлення чергове. Розкажу, що до чого, що брала для себе, що для клієнтів. І покажу, звичайно. Ну що, поїхали? Розказую, що брала. Ось така коробочка. Ну, це маленька, вона була всередині у великій коробочці. Зараз Джерелі дуже якісно упаковує всі товари своїх покупців. Мені дуже подобається, все компактно, нічого по коробці не розкидається, не болтається. Все замотано в ось таку плівку. Ну і почнемо огляд ось для себе, для своєї кухні. Я ввела універсальний засіб для кухонних поверхонь. Він без абразивів, без всяких хімічних таких добавок ядрених, має приємний аромат, класно видаляє усі забруднення на кухні. Причому це і меблі, і духовки, і мікроволновки, і холодильники. Тобто не можна чистити усе. Дівчатка його всі наші дуже хвалять, хто вже спробував. Тому я вирішила також його спробувати для своєї глянцевої кухні. До нього у комплекті йде ось такий тригер. Зараз покажу. Ось такий тригер з пінним, бачите, там така сіточка, пінний аплікатор. Ось тут відкручується кришечка і вставляється цей тригер, закручується і користуємось. Ну, поїхали далі. Для себе також. Черговий раз я замовила свій улюблений Detox Plus. Фітомікс для очищення від шлаків та токсинів, тому що я вже пропила курс раніше, десь тут пишеться 4-8 тижнів, я пропивала десь тижнів 5-7, напевно. Ну, коротше, дві пачечки мене пішло, я значно схудла, завдяки йому дійсно організм очистився, я себе прекрасно почувала, мене нічого не боліло, ні желудок, ні піджолудочна, а зараз в мене з'явилися проблеми із жовчним міхуром, пішла навіть уже екзема по руках трішки, яку я вже, в принципі, вилікувала, звернулася до дерматолога, але відчуваю в собі, всередині, що необхідно почистити. І таблеточки алохолс не зовсім те, що так класно працює, детокс працював краще, тому знову починаю його пити. Далі, для себе по акції зі знижкою 50% я замовила 60 капсул L-карнітин. Це прекрасний по опису комплекс, це саме те, чого мені зараз не вистачає в осінню пору. Я вирішила, я довго думала, який вітамінний комплекс взяти, чи що таке пропити, щоб не хворіти осінню, зимою, тому що донечка вже два рази трішки перехворіла легким насморком. І щоб мене так бодрило, і що мені б допомагало у моїх заняттях спорту. І почитала всі описи нашої серії «Здорово», і вирішила взяти ось цей. Своїми враженнями від вживання вже поділюся пізніше. От, їдемо далі. Для моїх клієнтів я замовила гель після депіляції. Чудовий гель. Я користувалася сама і зараз користуюся. Я коли ходила на курс масажів, ще зробила собі шугарінг у цього спеціаліста. І у неї теж був цей гель після депіляції. Його спробувала вперше там, у масажному салоні. І мені дуже сподобався ефект. Дійсно, заспокоює, охолоджує. Ти не відчуваєш, що ти 5 хвилин назад прийшла курс епіляції. І після епілятора, і після шугарінга, і після воску він чудово діє. Він класний, недорогий порівняно з аналогами на ринку. Тому всім раджу, замовляйте. Далі. Також по акції я взяла для себе лаймовий бальзам для губ. Він такий шариковий всередині. Дуже приємно пахне. Я його взяла по ціні 48 гривень. Уявляєте, він зовсім дешевий. Тут аж 8,5 грам. Він на натуральних компонентах. Такий він шариковий. Я вчора його спробувала намастити на ніч. Я завжди бальзамом покриваю губи на ніч, тому що вони в мене навіть за ніч вдома в ліжку сохнуть і потребують догляду. Це насправді дуже, так, не, так скажімо, не дуже добре, але маємо, що маємо, такий у мене організм, такі у мене чутливі губки, мушу їх доглядати круглосуточно. Я дуже задоволена. Такий легкий аромат, він такий ніжний на губах, він так, ну, просто закохалася, чесно. Порівняно з тим бальзамом, який у мене був до нього, ефект на ранок після ночі – вау. Тому раджу купувати вам також. І ще замовила я ось такий засіб теж для здоров'я. Це магнезій із сільвер, в смислі, срібло.
Вже заговорююсь, вибачайте. Називається цей комплекс цілюща трійця. Він на натуральних компонентах, він без цукру і солі, без цукру і солі, вибачте. Він для здоров'я, для профілактики захворювань, для лікування навіть захворювань. Отакий от комплекс. Я довго вагалася брати цей комплекс, чи просто цитрат срібла, який також у наших кругах дуже хвалять. Але вирішила взяти цей, бо по опису він мені сподобався більше і по функціоналу. Тому буду пробувати, проведу профілактику тиждень-два. Ну і побачу, надію, що не захворію після цієї профілактики. І буду дивитися далі. Якщо потрібно буде, буду пробувати ним лікуватися, розкажу вам детальніше вже про ефект пізніше. Далі. Найприємніша сторона мого замовлення – це 5 сертифікатів ось таких на 50 гривень. В мене на них свої плани, детальніше я вам розкажу у наступних постах, сторіс, відео. Чекайте, це буде від мене конкурс. От, для моєї команди, це я вже так забігаю наперед. Ну, в общем, чекайте нові пости. Далі у мене тут ще куча бізнес-інструментів від Джерелі. Це по серії Прана, ось такі буклетики чудові. Тут все розписано, все показано. Буду дарувати своїм постійним клієнтам. Хай читають, хай пробують нашу продукцію. Також ось такі листівочки по автобонусу. Це для моїх бізнес-партнерів, як стимул, щоб вони бачили, до чого вони йдуть. Тому що я маю ціль перед собою забрати Mercedes C-класу за 1 гривня. Шкода, Фабія, чорного кольору, нещодавно поїхала до Миколаєва, його забрала наша чарівна красуня, яка досягла цього результату. Так що попереду ще Mazda і Mercedes. Я думаю, що в нас все вийде, ми все зробимо, в нас все вийде, і кожен отримає, що хоче. Далі ось така листівочка, буклетик, компенсаційний план. Тут все показано і розказано, за що клієнти і партнери отримують знижки, бонуси, виплати, зарплат. Ось, будь ласка, все директорські бонуси, які отримують, все розписано, все показано, все красиво, приємно на дотик. Також буду ділитися зі своїми бізнес-партнерами. Ну і ось такий кульочок в мене є фірмовий, дуже зручний, компактний, сюди влазить все необхідне. Новий каталог наступний, він дуже, як завжди, класний, такий глянцево-матовий, там глянець, тут мат, дуже приємний на ощуп, дуже багато новинок шикарних. От, скоро побачите, він почне діяти з 16 жовтня. По 5 листопада ось така поділюся вам акція «Діамантовий блиск» новий, з нової серії. Можна буде забрати за 60 гривень при покупці всього-навсього на 438. А так він стоїть 168. Ну, вважайте 100 гривень економії одразу. Так що, друзі, цей каталог кардинально новий, з кардинально новими товарами. Я думаю, що кожен з нас їх оцінить, отримає і побачить. Ну, що в мене тут ще? Ще я замовляла, десь тут у мене лежить, зараз покажу. Фірмова ручка Джерелі, у мене вже була одна така. Вона чудово пише, вона зручна, така, типу, я не знаю, чи вона металева, чи пластмасова, але на вигляд як металева. Така стильненька, я люблю такі ручки. Буду писати свої плани нею, свої мрії, яких бажаю досягти у Джерелі і в житті взагалі. Ось, ну, в принципі, все. Ось таке в мене невеличке замовлення, в якому багато користі, багато сюрпризиків, особливо ось таких, аж цілих 5. Тому чекайте на нові пости, на нові відео, я вам буду розказувати, показувати. Читайте, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, чекаю ваших замовлень до себе у особисті повідомлення. З вами була, як завжди, ваша Ксю. Всім гарного дня! Гарних емоцій і неймовірного щастя у кожному дні вашого життя. Пока-пока!